Ну, там є за зупинка заборонена. Всі машини, які тут стоять, вони не по правилам паркуються. Можемо я вам зараз... Або від'їжджайте, або ми зараз сліпимо вам наклеєчку. Відійдете? Ну, добре. Буде. Порушення пункт 15.9, ближче від передачу дороги. Перехрестя дороги. Негаде, там метру 50, остановка офіційна. Там остати. Ми поклали той знак. Прямо тут знак. Тут знак, подивіться, остановка заборонена. Як ти? Ви під знаком? Не, що ви мені заліпили на ліпку, то будь до дороги і досі не заходили. Грубо вражається бардак, ну, в городі це абсолютно. Цього страдають усі. Усі цього страдають. От, наприклад, остановка автобуса є, а там торгові точки, а пенсіонери нігде присісти. Ну і так далі. Та ось хлопці, у них є такі наліпки стоп-хам написані на них. І там, де хто неправильно паркується, автобуси там стають, вони ліплять. Як ви до цього ставитеся? А то все узаконено. Громадськими активістами та працівниками в ДАІ під час акції виявлено 4 правопорушників, яких притягнуто до адміністративної відповідальності. Проведено профілактичну бесіду з 15 водіями та близько 70 наклеїв є розкладено на машині.